На старті учасниці віком 13-16 років. Півсотні велосипедисток змагаються в індивідуальній груповій гонці на двох дистанціях. Молодші долають 30 кілометрів і старші – 45 кілометрів. Наталія Андріяшина з Хмельницького вперше на такому чемпіонаті, адже дівчина лише рік у велоспорті. Найважче – це завершувати, тому що ти вже сили сили перестають покидати. А от старті – це коли всі погнали, сразу ж погнати теж. На спусках треба пригинатись до рами ближче, тому що, щоб вітер тебе менше дув. Тренер київської команди Сергій Пашковський каже, що сьогодні змагається його 10 вихованців. Ці діти вже рік, як у збірної міста, вони вже їздять, готуються, тренуються. Тренуємось на велотреку, бо у нас в Києві нема можливості виїжджати на шосе. Дуже багато транспорту. Ми от сюди їздимо. Віра Денисюк з Білої Церкви фінішує першою. Я задоволена на всі 100%. Я думала, буде дуже важко. Так воно і сталося, але старалася і виграла. Я два рази чуть не впала, там дівчатка теж падали, але я була остання перед фінішем, але якось виїхала наперед і виграла. Об 11:45 стартують 120 юнаків віком 13-16 років на дистанціях 45 та 60 кілометрів. Змагалися вони до 14-ї години. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.